Єва Мулявка приїхала до Горизонту із Білецьківки Кременчуцького району. Оздоровлюється тут безкоштовно. Завдяки своїм здобуткам у навчанні отримала путівку в подарунок від народного депутата України Костянтина Живаго. Дівчина у захваті від відпочинку. Мені дуже тут подобається. По-перше, я люблю їсти. Тут дуже гарно годують. Хороші вважаті, вони зацікавлені, вони запитують нас кожен вечір, що ми хочемо, що ми можемо провести. Кожен розповідає, чого він хоче, запропонує свою ідею. Нас тут вислуховують, і я себе відчуваю тут, я тут наче розкриваюсь, в мене тут є друзі, я не соромлюсь себе, своїх, можна так сказати, талантів. У нас був конкурс талантів нещодавно. Затишні вулички горизонтівського містечка ніколи не бувають безлюдними. Тут кожен куточок наповнений дитячим сміхом, посмішками та веселим галасом. Для змістовного та корисного відпочинку маленьких відвідувачів оздоровчого центру є все необхідне. Для кожного знайдеться заняття до вподоби. Поточного літа 10 дітей із Кременчуцького та 11 із Глобинського районів коштом нардепа України Костянтина Живаго зможуть сповна насолодитись відпочинком у щасливій горизонтівській родині. Помічники народного депутата Ульяна Жакун та Любов Качмар приїхали поспілкуватись із цією молоддю та дізнатись, які ж емоції вони отримують від подарованого їм відпочинку. Мені в лагері дуже сподобалось. Знайшов друзів, дівчину. Мені особливо подобається, як тут дискотеки проводять. Та мені все подобається. Тренажерка прикольна. Багато тренажерів робочих, дуже справні. Мені дуже сподобалась бігова доріжка. Ми там рекорди встановлювали. В цей табір я потрапила за свої досягнення в навчанні, за те, що брала участь в олімпіадах районного рівня, займала призові місця. Дякую Костянтину Живаго за те, що він подарував мені таку можливість, щоб я відпочила в цьому таборі. Тут я знайшла дуже багато нових друзів. І хочу приїхати сюди ще раз. Мені дуже подобається в цьому літньому таборі, тому що вожаті, вихователі дуже гарно ставляться до нас. Ми можемо гуляти, веселитися. Тут ніколи не соскучиться за своїми рідними. Спасибі Костянтину Живагу за те, що він мені дав можливість побувати в цьому таборі і насолоджуватися літом. Народний обранець піклується про юне покоління Полтавщини. Дитячий спортивно-оздоровчий центр завдяки фінансовій підтримці благодійного фонду Полтавського ГЗК є сучасним осередком для зміцнення здоров'я молоді. З 2010 року розпочалася активна співпраця дитячого оздоровчого центру «Горизонт» із благодійним фондом, заснованим народним депутатом Костянтином Валентиновичем Живаго та головою управління ВАТ Полтавський ГЗК Віктором Вікторовичем Лотоусом. Це проявилося в тому, що були відреставровані 4 спальних корпуси, адміністративно-медичний корпус. Було і на той час, починаючи з 2010 року і до сьогодні, закупається технологічне обладнання для харчоблоку, безпосередньо для занять фізкультурою та спортом, для оновлення інфраструктури оздоровчого центру. Завдяки співпраці благодійного фонду ПГЗК та міської адміністрації «Горизонт» став одним із найпопулярніших місць відпочинку. Сюди приїздять діти з усіх куточків України. Дуже приємно, що це партнерство відбувається у співпраці з виконкомом Горішньоплавнівської міської ради, яка безпосередньо також забезпечує життєдіяльність оздоровчого центру, реалізуючи своє стратегічне завдання щодо оздоровлення та відпочинку дітей і забезпечуючи нам і сучасні спортивні майданчики, і сферу водопостачання та водовідведення, а також підтримуючи нас щодо
виділення путівок безпосередньо для працівників оздоровчого центру і підтримуючи процес навчання та підвищення кваліфікації працівників оздоровчого центру. Спільні зусилля міської адміністрації та благодійного фонду ПГЗК з кожним роком покращують інфраструктуру горизонту. Вартість путівки сюди досить висока для багатьох родин – 5500 гривень. Тому такий подарунок від народного депутата України Костянтина Живаго справді цінний. Його отримують також і багатодітні родини. Восьмирічний Юрко має трьох братів та двох сестер. Нам тут взагалі горизонт, нам тут подобається. Ми туди, ну, тут дають можливість для дискотеки танцювати, ходити на пляж, загорати, веселитися. Тут дуже вкусно готується, наєшся взагалі. Благодійність народного депутата України Костянтина Живаго спрямована також і на покращення умов навчального процесу у сільських школах свого виборчого округу. Робота народного депутата України Костянтина Валентиновича Живаго ґрунтується на тому, щоб кожна благодійна справа конкретно надавала допомогу дітям. І хочу сказати, що в цьому напрямку, в цьому навчальному році дуже багато зроблено було для дітей Глубинського району. В основному великі кошти у нас йдуть на заміну вікон, дверей, на утеплення навчальних закладів. В цьому році вже близько 700 тисяч гривень ми використали.